Для нас принциповим також є продовження реформ, пов'язаних з відкритістю і забезпеченням європейських стандартів, зокрема в інформаційній сфері. Володимир Борисович, дуже прошу вас на четвер поставити закон 1357. Він абсолютно підготовлений комітетом. Це зміни до закону про суспільне мовлення. Сьогодні Європейський Союз зробив заяву, в якому вказав, що, зокрема, створення суспільного мовлення залишається головним предметом дискусії між Україною і Європейським Союзом як одного з пріоритетів порядку денного реформ в Україні. Прошу почути наших європейських партнерів, Комітет з питань свободи слова, журналістську громадськість, журналістів самих, громадськість, і все-таки підтримати цей законопроект, який фактично передбачає перетворення державного мовника на суспільного під контролем громадських організацій і також всіх парламентських фракцій, оскільки наглядова рада буде формуватися із числа парламентських фракцій.